благословляємо вас на щасливу долю. Нехай життя ваше буде мирне і довге. Діти, позаду щасливе дитинство, найщасливіша пора, але у вас є щасливе майбутнє. Ми віримо в вас, любимо вас, благословляємо вас. Будьте гідними творцями свого життя. І хай здійсняться всі ваші мрії, ведуться світом, добром, радістю. Щасливо! І гімн наш, і прапор поєднує думи, надію дає. Бо символи наші дорожчі за злато. Вони небо й сонце, що вранці встає. Тут багато дуже поважних гостей. Розпочнемо з директора Нового Лагерного пана Тараса Прокопечка. Вмоги чи навіть невдачі. Я знаю, що це 20-й випуск. Чим він запам'ятається? Дякую, пані Катерино. Він запам'ятається дійсно тим, що він є ювілейним, але ще більше запам'ятається тим, що ми на протязі всіх років старалися набирати собі велику команду друзів. Саме цей заклад довів, що в нього великі перспективи, і він має вже перетворитися на якийсь новий, не тільки ідейно, а перспективи, я думаю, що дуже гарні. Тому що за декілька років саме це подвір'я і саме це приміщення перетвориться на кращий навчальний заклад міста Южного, а я сподіваюся, і України. Клас року претендувало дуже багато класів, оскільки кожен клас старався просунути ідею. Перемагає 11-й Б-клас, класний керівник пані Лариса Назарчук. Класний керівник. І в Україні, і в рідне місто. Давайте робити нашу Україну потужною, сильною, незалежною. Друзі, виходимо швидко, ми спортсмени. Пані Світлана Любчук. Пані Людмила Федорчук.
мої діти, ми стоїмо, чекаємо, кажемо, буде срібний серафим, а мої діти кажуть, Оксана, це ви. Ну, як діти, вони ж не завжди, ну, якби об'єктивні, кожен клас хоче, щоб це був його класний керівник, ну, бо його вчитель. Але це одна з мені здається, для вчителів це навіть важливіше, це нагороди за всякі там інші такі нагороди більш офіційні, тому що це голосують діти, а дітей їх не можна там вмовити, і для них не показник там, скільки ти, не знаю, скільки у тебе там перемог якихось, скільки у тебе там гарних якісних уроків, чи чого. Вони собі якось так судять серцем, мабуть, і все. Але я дуже щаслива. Мені приємно, це такий великий, така велика довіра. Ой, мої здобутки, 24 мої дитини, ми перейшли в 7 клас. Дуже гарний у мене клас, чудовий, чудовий клас, чудові батьки. Мені з ними так цікаво, знаєте, оце головний мій здобуток. Вони все, вони будь-яку ідею готові підтримати. Концерт, концерт, співати, співати, танцювати, танцювати, я не знаю, там, ну, що завгодно. І, ну, вони такі дуже творчі. Потім, ну, є переможці олімпіад, звичайно, це все теж є. Але, мабуть, все-таки найбільший твій здобуток – це все-таки твій клас, тому що ти багато часу з ними. З ними, разом, і там, ну, це така велика душевна робота. Коли мій син був маленький, а я прийду і кажу, а от мої діти те, а мої діти все. А він мені каже, мама, у тебе одна дитина, це я, твій син Руслан, він мені каже. А всі інші, у них є свої, мами і тата. І він так переживав, каже, у мене діти вкрали маму. От. А потім якось так, ну нічого, ну чоловік, він так часом зітхає, звісно, тому що він бачить мене більше зі спини, бо я сиджу на зошитами, і він мені каже, Оксана, в нас зошити колись в хаті закінчаться. І я кажу, ні. Він мені каже, Боже, ти моя вічна учениця. Це такий, знаєте, як болючий трошки процес. Їм здається, зараз вони стоять і їм вони ще трошки це не усвідомлюють. А усвідомлення прийде потім, у вересні, а можливо після першої сесії. І вони, я зустрічаю зараз моїх попередніх, вони вже на третьому курсі. І вони кажуть, Боже, в школі було так класно. Але проблема в тому, що коли вони були в школі, вони не говорили, що тут класно. У мене була донечка, яка казала, моєї ноги тут не буде. І вона приходить найчастіше. Тобто, але я за них рада. Я їм бажаю, щоб їхнє життя було цікавим. На зустрічі, на емоції, на події. І щоб вони вибрали щось таке по серцю, важливе. Тому що, коли ти вибираєш професію, а вона тобі не цікава, ти все життя марнуєш на речі, які тобі не цікаві. Це так страшно. Я їм бажаю зустріти своє оте таке особливе, зустріти якусь особливу людину в житті, потрібну, важливу, оту одну. І щоб у них все-все склалося. Такі змішані емоції. Дійсно, якось трошки страшно йти в доросле життя. Я думаю, що ми будемо всім класом сумувати за школою, будемо сюди повертатися часто. Саме в цій школі нас виховували дуже добре і нам дали дуже багато хороших знань, які, я вважаю, що знадобляться у подальшому житті. Я дуже дякую всім нашим вчителям, які в нас вклали дуже багато зусиль. Велике дякую за всі ці роки, які вони нас виховували, і за всі ті знання. Я бажаю успіхів, щоб вони досягли всього, чого бажає їхня душа, і дійсно, щоб були щасливі.